Підпалив штаб з окупантами та перейшов на бік України. Головне управління розвідки розсекретило деталі операції «Очерет», проведеної спільно з Легіоном «Свобода Росії». За даними розвідки, 24-річний військовий армії РФ здійснив диверсію та добровільно здався в український полон. Відомо, що боєць з позивним «Сільвер» вийшов на зв'язок з Україною з метою перейти через лінію фронту і вступити до лав Легіону «Свобода Росії». За його словами, піти на співпрацю з Україною його спонукали систематичні воєнні та інші злочини командування РФ. Зокрема, побиття та побори. Упродовж кількох місяців він передавав українським військовим важливу оперативну інформацію. У потрібний момент Сільвер здійснив підрив штабу «Шторм-Зет». Він кинув гранату у вентиляційний отвір підвалу. Внаслідок цього комбат та кілька старших офіцерів підрозділу отримали важке поранення. Після проведення операції росіянин утік заздалегідь продуманим маршрутом на підконтрольну Україні територію. Наразі він проходить базовий курс підготовки у статусі рекрута Легіону «Свобода Росії». Підписуйтесь на наш канал, щоб знати більше.